Жодні діагнози та синдроми не завада повноцінному життю. Це підтверджують герої наступного сюжету. Один людей із синдромом Дауна. Ми розкажемо вам про сонячних людей, акторів. Вони виходять на сцену попри будь-які стереотипи та упередження. Це нині він упевнений у собі актор. За плечима у Олександра епізоди в двох фільмах та 15 років досвіду на сцені. Він прийшов до театру 12-річним, але про той період згадувати не любить. Надто складними були перші кроки в творчій реалізації. Пройшло время. Пройшли роки. Ось що я і добився. В своєму долі, своєї житті. Я знаю, що сьогодні моя мама була в молодості і танцюристка, і театралька, і вокалістка. Я пішов по мамі стопам. Театр «Паростки» для особливих акторів. Тут грають люди із синдромом Дауна та іншими психічними особливостями. Попри будь-які соціальні упередження, вони щодня доводять – талант є у кожного. Часто ми бачимо людину, яка насправді є талановита, але вона не може реалізувати себе в тій чи іншій діяльності. Вона, на жаль, не може себе показати як творча людина. Її бачать ззовні, її бачать за соціальним статусом, але не бачать, що це за людина є. Якщо ти в своєму житті не програєш якусь певну роль, то це можна зробити в театрі. Актори однаково органічно втілюються в дитячі образи та показують дорослі філософські історії. Для них це крок для власної реалізації та спосіб заявити про себе іншим. Кажуть, надто часто люди, яких прийнято називати нормальними, не помічають перед із собою інших – людей з особливостями. Страх завжди від незнання. І хотілося, звичайно, щоб побільше було проєктів, де ми б говорили про можливості і досягнення людей з тими чи іншими особливостями. Тому що я їх розглядаю, і мої колеги, з якими я працюю на цих теренах, ми розглядаємо це як різнобарв'я популяції людської. Вони призери десятків українських та закордонних конкурсів і фестивалів. Свого часу «Паросток» активно гастролював. Однак тепер через фінансову скруту майже не покидає межі Києва. Це вже года 4 нас фінансують в недостатньому кількості. Покривають тільки розходи на комуналку, на оренду. І на мінімальну зарплату, навіть не зарплату, а просто матеріальну допомогу моїх співробітників. Актори отримали 7 запрошень на найближчі фестивалі в Україні та за кордоном, зокрема в Білорусі, Польщі та Литві. Але на усі запрошення змушені відповідати відмовою. Ольга Сас, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер».